Героїчний народе України, іде сьомий день національної визвольної війни проти російського окупанта. Наші військові б'ються як леви на всіх напрямках та міцно тримають оборону. Ворог виснажується на окремих ділянках, змушений тактично відступати. В цей же час десятки тисяч резервістів поповнюють ряди нашої армії. В Україну йде зброя з різних куточків світу. А головне це те, що розгубленість та страх, який був у багатьох людей в перші два дні війни, змінилися на зібраність і відвагу. Всі розуміють, що ми ведемо визвольну боротьбу за свою землю та за своє майбутнє, і ми не пробачимо ворогу його злочини. За ракетні залпи по українським містам Харкову, Києву, Житомиру обов'язково будуть покарані у Гаазі не лише виконавці, але й автори цього нелюдського задуму. Залізна завіса все більше опускається над агресором. Світові компанії йдуть з Росії, адже не хочуть мати відношення до кривавих грошей. Росія практично оголосила дефолт. Для Росії закрили небо більшість цивілізованих країн. В цей же час Україна стає все сильнішою. Європейський парламент прийняв заявку України на вступ до Європейського Союзу. Україна приєднується до європейської енергомережі НТСОІ. По всьому світу відбуваються мітинги на підтримку нашої країни. Україна тепер – це центр світової боротьби за свободу. Урядова команда працює разом з президентом України тут, в Києві, і на визначених місцях за умовами військового часу. Ми нікуди не поїдемо і не здамося ворогу. Вчора ми спростили порядок використання коштів резервного фонду бюджету в період дії військового стану, що дозволить швидко ухвалювати рішення для виділення коштів на потреби української армії. Урядом також прийнято рішення, що гуманітарна або технічна допомога надходитиме без зволікань та застосування жодних заходів митного контролю на підставі спрощеної декларації. Зараз уряд активно напрацьовує механізми стабільних поставок продуктів харчування, ліків та товарів першої необхідності по всій країні. Працює координаційний центр із забезпечення продовольчими продуктами, ліками, питною водою та пальним під керівництвом першого віце-прем'єр-міністра, міністра економіки України Юлії Свириденко. Працює центр координації гуманітарної допомоги під керівництвом віце-прем'єрки з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Ольги Стефанішиної. Весь уряд, вся державна машина працює над тим, аби забезпечити стабільність в ці часи. І ще. Вчора, 1 березня, відбувся перший аукціон з продажу розміщення військових облігацій. Було залучено більше 8 мільярдів гривень. Ці кошти будуть спрямовані на підтримку українських захисників та фінансування державного бюджету на потреби наших Збройних сил. Дякую кожному українцю, кожній компанії, яка підтримує державу. Слава українській армії, слава українському народу, слава Україні!